Вітаю! Це подкаст «Твоє моє. Ідентичність». Я Влада Недак. Мій гість Володимир Апчун, журналіст і телеведучий, який пройшов шлях від життя в Україні до служби в ізраїльській армії і повернення додому. Сьогоднішня розмова про ідентичність, адаптацію і внутрішню свободу у пошуках відповіді на питання, чи змінює країна, в якій ти живеш, те, як ти себе відчуваєш. Мені завжди було цікаво, як почувається людина, яка поїхала в Ізраїлі, повернулась в Україну, і кожного дня ти виходиш в ефір в умовах війни. Треба одразу визначитись. По-перше, скоріш за все, там ізраїльтянин і українець, ти брала із інсти, так? В інсті написано ізраїльтянин і українець, і ізраїльтянець і українин. Бо мені важко визначити, хто я більше, ізраїльтянин чи українець. Навіть не так. Мені не важко визначити, я визначив для себе, я і. І це настільки все нерозривно пов'язано між собою, що я не можу сказати, що я там тільки ізраїльтянин, або я тільки українець. То я українин і ізраїльтянець. Окей? Ну, це просто там заради жарту. А по-друге, я не те, щоб бачу якусь там кардинальну зміну в тому, як треба подавати новини чи щось таке. Коротше кажучи, умови вони не дуже змінились для мене. В Ізраїлі, на жаль, війна – це не щось, що трапляється вкрай рідко. І Україна, на жаль, відчула на собі війну, тому... Типу, з перших днів я точно знав, що треба робити і як подавати інформацію тут хоча б. Ти був на крок трохи попереду. Ну, не те, щоб на крок попереду, але щонайменше у мене був той досвід, який, скажімо, там у моїх колег на якомусь етапі був ще відсутній. Якщо повернутись в ідентичність, давай згадаємо твоє дитинство, де ти зростав, хто були біля тебе люди, якої ідентичності, поділись. Я народився в Житомирі. Зростав в нормальній єврейській сім'ї. Навколо мене були різні люди. Абсолютно. Це були не тільки там євреї, це були вірмени, ну, українці, звичайно. Та сила селена людей. Якось не розділяв я на хто є хто. Людина. З нею класно спілкуватись, спілкуюсь, з нею не класно спілкуватись. Побилися, не знаю. Відчуття ось цієї ідентичності, воно приходило від родини. Як взагалі будувалось розуміння, що єврейська родина? Ти це маєш на увазі? Да, саме єврейської ідентичності? Давай так, воно ж не одразу сформувалося. Воно формувалося поступово. І воно формувалося навіть не так, не стільки поступово, скільки спочатку це був бум, а потім поступово формувалася ідентичність. Бо мені не одразу сказали, що я єврейський хлопчик. Що я їдеше бойнем, мені сказали, знаєш коли? Десь приблизно в 10-річному, напевно, віці, чи щось таке. А до того, це я зараз вже такий розумний, я можу казати, були знаки. Все вказувало на це. Чому я не звертав на це увагу? Я не звертав на це увагу, тому що я навіть не здогадувався, що це так. Розумієш, коли бабуся у Франківську готувала коржик мацу, реально, і пригощала мене і казала, хочеш скуштувати? Я такий, та, що це? Це коржик. Файно є, коржик то коржик, хрум-хрум, смачно. Оце маца реально була. Або коли там дідусь по батьківській лінії, періодично якась тема така підіймалася, і він дуже боїться. І він очі ховав, розумієш? Бо його мамусю застрелили, розстріляли в Житомирському Бабиному Яру, бо майже в кожному місті українському є такий. І він очі ховає. І це теж вказувало на це, розумієш? От якимось чином можна було б звернути на це увагу, якщо б я володів тоді інформацією набагато більше. А в 10-річному віці я можу помилятися, але десь приблизно так. Я відпочивав в таборі літньому, просто звичайному. І якесь бидло сказало мені, ти що, жидьонок? Я такий, цікаво, а що воно таке? Розказав батькам, а батьки кажуть, тут моментик, справа в тому, що ти єврей. І, скоріше за все, не знаю, чи то візуально було зрозуміло, що в мене є коріння, чи то просто так людина ляпнула тоді, а мене це зацікавило. І от з цього, це був бум, і з цього моменту починається таке, знаєш, поступове всотування інформації. А що це означає?
а що є? А які традиції? А що треба робити? А як робити? А де шукати? І потім такий: о, маца, щось я таке вже бачив колись в дитинстві. То це була маца. А потім: діду, а хто твоя мамуся? І він такий: чекай. Заходить в кімнату, виносить портрет. Каже: гарна? Кажу: так, дуже. Її вбили. Я такий: бо це теж частина нас, розумієш? Це теж частина нашої самоідентифікації. Я такий: окей, розумію. І все. Так поступово. А потім Сохнут. А потім я приходжу в Сохнут, а там все таки класні, все таки чудово, і все таки неформально, бо це неформальна освіта. Я такий: я теж так хочу. Але не хочу, щоб мені хтось сказав, що робити. І я хочу всім казати, що робити. І пішов на курси Модрихим. Це організатори молоді. Так? Да. От, організаторів молоді. Закінчив курс Лехет, який називався. Я не пам'ятаю, в якому році це вже було. Там, скажімо, 2001. Напевно, може раніше. Все, почав працювати в Сохнуті. А далі, ти працюєш в Сохнуті, розповідаєш людям про Ізраїль. А там жодного разу не був. Як так? Так не можна. Треба летіти в Ізраїль. Ну, хоча б просто в якості туриста. Полетів в Ізраїль в якості туриста. Подивився. Комфортно, цікаво, прикольно. Повернувся в Україну, продовжив працювати в Сохнуті. Потім з'являється можливість потрапити в Ізраїль в, скажімо, як частина програми. Тоді це було на Але для тих, хто навчається в школі, або це села згодом для тих, хто вже закінчив школу і хоче навчатися в університеті в Ізраїлі. На Але я не проходжу. Щось трапилось, не знаю, не підійшов. Недостатньо відірвався від сім'ї. О, да, це психологічні не знаю, тести. Чому. Не знаю. Мені сказали: ні. А потім села, так. Я потрапляю по селі в Ізраїль, 2002 рік. Якісь обіцянки, які мені давали з самого початку, абсолютно не виправдовуються. Все якось, коротше кажучи, абсолютно нове життя. Більш самостійне, ніж було до того. Мені 16 років. Я такий: клас. Все. Далі вже не просто самовизначення, самоідентифікація як єврейський хлопчик, а єврейський хлопчик, який живе в Ізраїлі. Все, я там починаю ставати поступово ізраїльтянином. Всотувати знову набагато більше, ніж я думав, бо це не тільки єврейська культура, це ще ізраїльська культура. Вона набагато насиченіша, багатша, аніж просто єврейська культура, щоб не обмежуватися саме такими визначеннями. Хочу повернутися все ж таки до родини. Наскільки родина спонукала і давала тобі оце бажання відкривати все. І традиції, культуру, спогади. Тому що це не часто така історія, де про єврейство говорили або навпаки щось приховували. Що ти можеш згадати, як це було у вас? Ти бачиш, навіть відштовхуючись від тих історій, які я вже розповів про мацу і про коржики, і про те, що дідусь приховував те, що його мамусю розстріляли через те, що вона єврейка, то напевно, трошки приховували. Але от до того моменту, поки ти не починаєш ставити питання. В той момент, коли ти починаєш ставити питання, вже зайве приховувати, вже нема чого приховувати. Вже давайте, все. Я в курсі. Дайте. І тут, напевно, треба розуміти, що в мене просто така сім'я, вона не заважає. Є момент, є, можливо, якась нагода, потреба, як завгодно зараз визначаємо, для того, щоб обмежити мене в інформації. Вони спочатку обмежують. Далі так трапляється, історично складається, що я все ж таки дізнаюся це, отримую цю інформацію. Все, нема чого приховувати. Давай ми не будемо тобі зважати. Що ти хочеш, в Ізраїль полетіти? Окей. Цікаво, що в мене навпаки, не те, що не відмовляли, але от якось дідусь, який був такий в мене впливовою для мене частиною побудови єврейського світу навколо мене і в родині, він навпаки казав: а ти подивись на можливості тут. Наскільки тут є ці можливості для єврейського світу, для твого пошуку, для духовного пошуку. І в мене
перший досвід Ізраїлю, він був, мабуть, скоріш за все, я б сказала, такий болючий. Це була друга дружина мого дідуся, і вона захворіла, і він шукав можливості лікування в Ізраїлі, мабуть, тому що ми поїхали разом саме от в такому і лікарні. Все це було побудовано настільки, що я одразу, не знаю, для себе, мабуть, це теж в подальшому виявилось таким небажанням розглядати і роздивлятись цю країну для моїх можливостей. Тобто я повернулась і поставила як досвід. Я навіть іноді згадую, чи це дійсно було настільки в ранньому віці, що я от встигла побувати в Ізраїлі в 14-15 років, і всі мені питали: о, ми тебе не чекали в школі, ми думали, що ти залишишся, бо це трапилось якраз влітку, і всі вже домовились, що влада залишилась і буде навчатися в Ізраїлі далі. До речі, про програми НАЛІ, така типова історія. У мене от син декілька років намагався потрапити і саме не проходив психологічні тести, але він мені дуже класно потім пояснив, що ти намагалась мене відправити, хоча суть цього проєкту і програми, що я їду перший, а ти потім до мене їдеш. А в твоїх планах це не ставало, тому, можливо, все склалось. Чому ти вирішила, що це моя країна? І навіть зараз він каже, що якщо воювати, то за цю країну. Я тут відчуваю, що я тут для... А є його однокласники, які після єврейської школи нашої в місті Кривому Розі поїхали і зараз служать, особливо от після 7 жовтня один був поранений, і це відчуття, він каже, дивно, а я не відчуваю, що я там готов за Ізраїль. Ось так. То слухай, скільки людей, стільки історій буде. Ти уявляєш, скільки чинників насправді могло спрацювати навіть в моїй історії, в історії мого життя? Скажімо, мене б взяли на НАЛІ. Ти знаєш, що б зі мною зараз було? Я теж не знаю. Я чув силу вселенної історії, як на Орешники, не знаю, там починали вживати наркотики, алкоголь, але я чув силу вселенної історії, як люди, які приїхали в Ізраїль по НАЛІ, далі ставали неймовірно успішними, багатими, неважливо, відкривали щось, науковці і так далі. Все клас. Але я потрапив по селі. І на селі можна було обирати для себе різні напрямки. Один із цих напрямків був село Мадаїм. Це наукова села. Тобто нас відправили в Ніцану, для того, щоб наші слухачі і глядачі розуміли, це приблизно кінець світу і трошки праворуч. Бо найближчий населений пункт, це був велике місто, це була Бершева. А від Бершева до Ніцани треба було їхати ще 1,5 години, щось таке. Це південь. Якщо зорієнтувати по Ізраїлі, це супер південь. Це отак трошки придивитися. А що це таке? А, це кордон з Єгиптом. От, і там ми вивчали іврит, математику нам викладали на івриті, фізику нам викладали на івриті, геометрію нам викладали на івриті, астрономію нам викладали на івриті, бо там є Мерказ аш-Шемеш, це центр дослідження планети Сонця, бо там пустеля, і в пустелі можна спостерігати за цим дуже файно. От, коротше кажучи, біологія, хімія, це все викладали нам на івриті, і тому це була наукова села. Ну і далі я ж міг потрапити на іншу село, не знаю, там на спортивну село, ще кудись. Ким би я був зараз? Біс його знає. А так я от такий, як є. А от питання про мову. Так. В дитинстві якою мовою ти розмовляв? Я думаю, що з дитинства я спілкувався російською. А українською якою? Українською я вивчав в школі. А українською виключно я почав спілкуватися вже в 19-му році. Я просто хочу провести паралель, наскільки Ізраїль використовує час для молодих нових репатріантів вивчити мову максимально швидко, інтенсивно за ось цей перший час перебування в країні. І навіть ти перелічив такі складні предмети, і вони викладалися. Тому зараз питання мови настільки болюче. Я завжди пояснюю, що моя родина, вона була російськомовна. Я навіть застала часи ідишу в родині. Я закінчила педагогічний університет міста Кривого Рогу, і я викладачка російської мови і іноземної літератури. І я так завжди цим пишалась, тому я на своєму шляху. Хоча наскільки ми могли б перейняти цей досвід Ізраїлю, ось такого інтенсивного,
чи можна назвати примусового занурення в мову? Примусового ні. Це, по-перше, це було моє рішення. Мене ніхто не змусив їхати в Ізраїль. Мене ніхто не примушував це робити. Я це обрав. Якщо я це обираю, всі наслідки – це мої наслідки. Я маю з ними якимось чином мати справу. Це по-перше. По-друге, ми маємо розуміти масштаби з тобою. Коли у тебе 40 мільйонів і 1,5 мільйона, та якщо ми беремо там з пострадянського простору україномовних, скажімо, хто поїхав в Ізраїль, ще менше, ніж 1,5 мільйона. І тоді, ну окей, якщо ми загалом візьмемо всіх репатріантів, скажімо, там 2 мільйони людей, окей, та, грубо кажучи, 2,5. Це інші масштаби. Скільки в Україні тих, хто там досі вагається, чи переходити їм на українську мову, чи ні. Набагато більше. Тому саме от просто компілювати, скопіювати і перенести сюди, я не думаю, що вдасться. До того ж, слухай, ну так чи інакше, тут набагато більше тих, хто не спілкується українською мовою, хоча насправді вони чудово володіють українською мовою. І було б бажання. І, власне, і цього бажання буде вже достатньо. З івритом трошки інакше. Я дуже хотів спілкуватись одразу на івриті, але така справа, це інша мова. Що ти поробиш? І треба її вивчати. Взагалі, от в 16 років твої спогади, відкриття про країну. От що тебе так вразило? Давай я спочатку згадаю іншу історію, бо ти сказала їдеш. Я обожнюю їдеш, але ні, збрехав, перепрошую. Я лайку на їдиш обожнюю. Бо, власне, майже все, що я знаю на їдиш, це лайку. Був такий директор школи Орц в Рішон Леціоні. Його звуть Менахем Вайнбойм. Я дуже сподіваюся, що він досі живий. Менахем Вайнбойм був чи то директором, чи то, окрім того, що він на якомусь етапі був директором Орту, він в видавництві якусь посаду займав, і це видавництво робило такі невеличкі журнали на їдиш. І там був розділ, в якому були лайки різноманітні, не їдеш. І це просто ідеально. Я запам'ятав декілька з них. І зараз, ну просто це ж, я скажу тобі, ти все зрозумієш. Давай. Дивись. Sollst leben, aber nicht lang. Що це таке? Як ти вважаєш? І тут важливо все. Починається все, щоб ти жив. Sollst leben. Aber nicht lang. Але недовго. Як тобі таке? Ну, ідеально. Розумієш? Або Etrog mit Zucker soll dich überfahren. Etrog mit Zucker. Вантажівка з цукром. І ти такий. Soll dich überfahren. Щоб тебе переїхала. О, таке. Це просто зверни. Але бачиш, в мене дідусь, він використовував цю першу частину, і він вже використовував її російською, щоб ти мені була здорова. Ага. Тобто він завжди, коли я їхала там кудись по справах, і це була дорога, він, щоб ти мені була здорова, повертайся скоріше. От це була частина. Клас. Але в мене теж був ідиш, і саме дідусь розмовляв, але лаявся він виключно російським матом, тобто був ідиш, потім все бляха і все таке, тому що він намагався все ж таки якісь речі донести. Я не використовую лайку взагалі. Ну, мається на увазі там російсько-українською. Намагаюсь щонайменше не використовувати. Це, до речі, пов'язано з «налі». Чому? Тому що я на якомусь етапі вирішив, знаєш, це таке марення. Якщо я не лаятимусь, от ніколи, мене мають взяти на цю програму. Мене не взяли на цю програму, я такий, ну що я тепер, лаятись почну чи що? Ну мені подобається не лаятись. Я краще підбиратиму інші слова для того, щоб власну думку висловлювати. А їдеш дозволяє мені от трошки відходити від цього. Дуже гарно. Я теж якісь моменти, мені більше нагадую німецьку мову і можу пістемансис. Це пусті розмови. Дідусь, що от або був вислів, що такий рідкий, як от третя заварка, третя, четверта заварка. От якісь такі моменти я згадую. На жаль, нема з ким практикувати, але це дуже класна така історія. Повертаючись до твого питання, які у мене перші враження від Ізраїля. Дивись, перші враження від Ізраїля, вони базуються на очікуваннях, так чи інакше. А очікування були наступні. Я їду туди в серпні, в Ізраїль. 14 серпня, якщо я не помиляюсь, 2002 року. Якщо я не помиляюсь, що ти запам'ятав, це назавжди зі мною, та ні, я жартую. Я їду туди після того, як мені пообіцяли, слухай, все одно розпочинається там з 1 вересня все,
Але до того часу у тебе будуть екскурсії, вас, як групу, возитимуть по Ізраїлю, ти ознайомишся усім познайомишся з країною набагато краще, ти відчуватимеш себе вже достатньо комфортно, а з 1 вересня ви розпочнете навчання. 14 серпня я приперся туди, в Ніцану, це пустеля, я нагадую. Там була розвага, басейн відкритий, не моє. І місцеві мадрихи, організатори молоді, кажуть, ми не розуміємо, якого біса вас приперли так рано сюди. Реально, ми розпочинаємо у вересні, і з вересня вся програма розпочинається. Тобто возитимемо вас, а вже ж, але з вересня. Зараз ні. Живіть. І ти такий, клас. От тобі і перше враження. Але, таке. Мене ще в Сохнуті, коли я навчався на Лехет, це от школа мадрихим, почали тоді представники Сохнуту, як посланники зі справ молоді та по справах молоді. Це були Лібі Левін і Зеєв Сомін. І вони почали називати мене Ваван. Все за мною зачепилося Ваван. Я приперся в Ізраїль вже в якості нового репатріанта на село. І людям, які нас зустрічають в Ніцані, телефонують ті, хто нас супроводжує. Дівчата там теж, вони як автобусні організатори молоді. Телефонують і кажуть, до вас їде Ваван, тому готуйтесь. Мене зустрічають, це вечір вже такий, ми під вечір приїхали туди. Автобус зупиняється, посеред нічого, бо це пустеля. Ні, там будиночки, все гаразд, це цивілізація, але вона посеред нічого. І підходять до автобуса ті, хто мають приймати нас в Ніцані. Це Йонатан і Діма. Вони дивляться на те, як я виходжу з автобусу, і починають реготати. Чому? Вони готувалися до того, що припреться зараз Ваван. І буде робити тут мерви, розумієш? А я приперся такий, а йдеш воїном. Вони такі патли. Зараз важко це собі уявити. Я тобі надішлю світлину, ти мені повіриш. У мене патли кучеряві, абсолютно, розумієш? Вони такі кучеряшки, що можна було пальці так встромляти в кучеряшки. Були давно. І я був худющий, просто худющий. Не знаю, скільки я важу. Може, там 60 кілограмів максимум. І вони такі, Ваван. Але ж ти розуміла, з Йоніком я досі дружу. Він зараз директор представництва Keren Yedidut в Молдові і Україні. І, здається, ще в якихось країнах. Молдова і Україна, не чіпляйся за це. Ми досі з ним дружимо, він коли тут, ми обов'язково зустрічаємося, ми там десь тиняємося. І я Ваван для нього. Обставинах, в яких опиняємось ми останні 3 роки, це відчуття, що я точно чогось від себе не очікувала. Умовно, мені здавалося, що я такий трус. Трус, і чим більше і страшніше в нашому місті Кривому Розі, і 2 місяці, березень і квітень, був настільки інтенсивний по обстрілах, і це навпаки відкриває в мене, що я якихось речей я просто не боюсь. От якщо б мені сказали, згадували, ми там війна, та ніколи навіть не згадували, не уявляли. Але допустити одразу я б казала, що я перша буду та, хто поїде, або там заради себе, дітей. Ні. Не знаю, якась відважність, сміливість. І точно скажу, що є люди, які плюс-мінус орієнтуються. От ще там, от вона ще там. І я це транслюю. Я транслюю і своє життя, та іноді бувають моменти, коли і руки опускаються, але все одно ти знаходиш... Так, я розумію. Нас в будь-якому разі формують обставини. В будь-якому разі. Обставини і наша реакція на ці обставини, і ті висновки, які ми робимо, коли ми опиняємося в обставинах і виходимо із них, або знаходимо якийсь вихід звідти. Дивись, так, знову ж таки, історично склалося, що одні з найяскравіших обставин, з якими я зустрівся, це був переїзд в Ізраїль. І в Ізраїлі на якомусь етапі все ще відбувалося моє формування як особистості. Тому
16 років я жив в Україні. Ну, скажімо, там з 14 років приблизно я вже почав занурюватися набагато сильніше в ізраїльську єврейську культуру, тому що працював в Сохнуті. Тому це вже там додало ще додаткові якісь чинники, які впливають на формування мене як особистості. Далі Ізраїль – це формування мене як особистості в іншій країні, плюс самостійне життя, яке починається з 16 років. Трошки за тобою стежать, але через 9 місяців тобі кажуть, ну все, тепер ти молодець, здоровенний і ходи гуляй, ну роби, що хочеш. Ні, бажають найкращого, все ок. Але. І це знову як додатковий чинник. Я хотів з дитинства стати радіоведучим. Я мріяв стати радіоведучим з дитинства. Реально, з дитинства. Я компілював радіоетери, записував на касетні магнітофони. Була історія ціла. І так сталося, що саме в Ізраїлі я втілив цю мрію в життя. Чи це тому, що це Ізраїль? Оце Не моє знаю. було питання. Не знаю. Є думка, що Ізраїль розкриває всіх. Людина приїжджає і може знайти себе будь-де. Це так легко втілити або мрії, або навпаки, класно, важко працювати і за це отримувати гроші. Давай не будемо нікому брехати. Якщо ти прагнетимеш досягти своєї мети і докладатимеш до цього зусиль, скоріш за все, ти зможеш це зробити будь-де. Чи це буде Ізраїль, чи це буде Україна, чи це буде інша країна, чи це будуть Сполучені Штати Америки. Ну, в American Dream теж є така штука, але скільки людей її досягли? Ну, це ж означає, що це не торкається кожного і не стосується кожного, а тільки тих, хто дійсно докладає зусиль для того, щоб досягти цієї мети. Якщо б я залишався в Україні, пішов би я радіоведучим? Не знаю. Скоріш за все, так, можливо. Якщо б ця мрія все ще залишалася в моїй голові. В Ізраїлі вона все ще залишалася, я вирішив її втілити в життя. Бо, а що робити? Я вже тут. То яка різниця? Я хочу, якщо я спробую, може або піти так, як я хочу, або інакше. І тоді я отримую життєвий досвід класний. А далі я розумію, я хочу чогось більшого, наступна сходинка, телебачення. Я починаю працювати на телебаченні ізраїльському. Знову ж таки, якщо б я був тут, я б почав би після радіо працювати на телебаченні? Не знаю. Але у мене є відповідь. Бо я повернувся в Україну. На якомусь етапі я спочатку, коли я виїхав із Ізраїля і повернувся в Україну, я думав, що я повністю зав'язав з телебаченням і медіа. Повністю зав'язав. Інша історія. Вигорання, невигорання, неважливо. Було чим займати себе в інших галузях. Я повернувся на телебачення. Чи мене взяли, тому що я такий класний, неймовірний? Скоріш за все, але були кастинги. Тобто, розумієш, я хотів, я докладав до цього зусиль. Мене взяли. Супер. Мені подобається ця історія про коли не будуються, знаєш, оці ілюзорні, що ось там 100%, там якось легше. Звісно, євреї чекають своїх євреїв сюди. І не знаю, чи буду дивитися мій однокласник, який поїхав, і він був, настільки, мені здавалося, що 7 був в математиці, в фізиці, і тут він міг би бути, і він тренер в плаванні. Окей. Завжди мама з дідусем з таким сумом казали. І що він там зробив? Але чекай, 7 класно там? Я думаю, да. Ну, то ти розумієш, він насправді нічого не втратив. Він, можливо, знайшов себе. І це трапилось, знову так історично склало, що він знайшов себе саме там. Будь-які нові обставини призводять до того, що нам треба необхідно під них підлаштовуватись. В процесі цього підлаштування ти отримуєш неймовірний життєвий досвід. До чого він призведе? Окреме питання. У кожного своє. Але є варіант, що він призведе до зростання тебе як особистості, до твого успіху фінансового, не знаю, соціального, ще якогось. Неважливо. Але це може статися. Тому давай так, ми ж не можемо казати, що ні, це не те місце, де ви втілите свої мрії в життя. Як ми не можемо казати, що так, це саме те місце, де ви втілите свої мрії в життя. Якщо ви намагатиметесь, робитимете та докладатимете зусиль, це трапиться там, тут, в будь-якому іншому місці. А про досвід в ізраїльській армії. Найкрутіший досвід, яким я можу ділитися, я не впевнений, що це можна втілити в життя, наприклад, в Україні. На жаль. Ми з тобою про масштаби. Ми про масштаби держави. Та? Київська область, Ізраїль. Треба це розуміти. Я вже після того, як отримав вищу освіту, давай так, я
почав отримувати вищу освіту. Після того я отримую відтермінування від служби. Але з цього моменту починається офіційно моя служба. Я просто не перебуваю фізично на базі або не перебуваю фізично в військовому офісі. І тому це вже нараховується служба. Між 3-м і 4-м, здається, роком навчання під час літніх канікул у мене курс молодого бійця. Я проходжу курс молодого бійця, після цього я знову повертаюсь на навчання. Завершую навчання повністю, і після того я повертаюсь на службу. І служба у мене вже після того, я, здебільшого, найстарший серед усіх, бо мені вже далеко не 18, а туди потрапляють хлопці та дівчата, яким 18, вони щойно закінчили школу, і от вони одразу поїхали, пішли в армію. От я вже після освіти, плюс я на тому етапі, коли повернувся на службу, вже був одружений. І все, а це означає, що є певні особливі умови моєї служби, які армія надає мені. Бо, слухай, я одружений, це означає, що мені треба утримувати свою сім'ю. Армія не може забезпечити мене такою кількістю або такою зарплатою, щоб я почувався дуже класно. Окей, тому мені дають дозвіл на роботу. Або мені дають дозвіл на роботу, а я працюю на телебаченні, у мене ранкові етери. Це означає, що о 5-й ранку я з'являюсь в студії, готую етери, читаю їх, і десь близько 11-ї години я їду на службу. Не їду насправді, бо я виходив з однієї вежі, перетинав дорогу, і вже база. Бо це в Тель-Авіві було. Це база Кірія, Генштаб, якщо хочеш, там розташовано. Коротше кажучи, так відбувалося. Тому це все ще додаткові якісь класні умови, які дозволяли мені поєднувати мою роботу і мою службу. Перший день повернення на службу у мене був після мого першого в житті телевізійного етеру. Я ще приперся, намальований, я в гримі був тоді. А грим телевізійний, якщо ти добре це знаєш, він починає, якщо не дуже дорогий і не дуже якісний, і я його намазюкав забагато, то він починає збиратися. І кожна, знаєш, такий, цей... Все видно на обличчі, наче мені 39 на той момент було, а мені було набагато менше. Такий. Коротше кажучи, це було кумедно, і це було прикольно, і це людський підхід, максимально людський підхід, бо мій командир Елі якось каже, я хочу потрапити на твій етер. Можливо? Таке втілити в життя? Я кажу, так, легко. Зустрічаємось о 5-й ранку біля цієї офісної будівлі. Все як стандартно, тобто я готую етери, трошки там п'ю каву, його пригощають кавою команда, бо теж є продюсери, розповідають йому, як все відбувається, бо я не можу відволікатись, мені треба готувати випуски. Зачитую випуски і так далі, продовжую це робити. На якомусь етапі Елі підходить, вибач, будь ласка, відволікаю, я на базу, а ти підтягуйся після цього. Я та вже ж, як завжди. Я приперся після етеру на базу. Елі підійшов і каже, якщо протягом дня ти просто захочеш покласти голову на стільницю на руці і поспати, і якщо хтось підійде до тебе і скаже, що не можна так робити, кажи, що я дозволив тобі це робити. Все. Бо я розумію, через що ти проходиш щоденно, я розумію, яке у тебе навантаження, а твоя служба все одно продовжується, ти виконуєш свої обов'язки, все ок. Круто. Людський підхід, максимально людський підхід. Чудовий? Так. Чи це стосується всіх, хто служить в армії оборони Ізраїлю? Не знаю. Я з усіма не спілкувався. Моя історія така. Чи можна імплементувати це в Україні? Можливо, індивідуально. Але сказати, що це виключно так і всюди в армії Ізраїлю, і може бути виключно так і всюди в армії України? Напевно, ні. Ти в дитинстві багато задавав питання. Так. Я теж була людиною, яка задавала дідусю дуже незручні, я вважаю, питання, особливо про війну. І от моє питання до тебе. Були моменти, коли ти боявся? Я не знаю, чи були моменти, коли ви стикались з загрозами? Ось, все ж таки, армія. В армії ні. Моя служба була така, є в ізраїльській армії, як і в будь-якій армії, є бойові частини, а є те, що в Ізраїлі просто англійським словом називається job. Це просто твоя робота, ти щоденно з'являєшся там. Адміністративні питання і так далі. Я взагалі займався рекламою офіцерських курсів. Є
офіцери бойові, а є офіцери Кцунат-Хоф, офіцери, які я в військово-морських силах служив. А є офіцери, які служать в військово-морських силах і море не бачили, бо вони в офісі. Так от, і коли проходять курси офіцерські, набирають людей, в бойові офіцери немає ніякої проблеми з вибором людей. Обирають серед найкращих. В офіцери, які жодного разу моря не бачать і тільки в офісі, обирають з того, що є. І нам треба було збільшити кількість тих людей, які охоче приходять і стають офіцерами без моря, не бойовими, джобними офіцерами. От я займався тим, що вигадував, як це можна зробити. Питання про дівчат в ізраїльській армії. Навіть не тому, що певна кількість жінок зараз в лавах ЗСУ, а от взагалі, як це, да, готувати себе до такої повноцінної служби. Тому що я питаю, а в голові в мене є думка, що гіпотетично моя донька, 12-річна, вона в Україні, можливо, буде або мати службу, або мати кар'єру. Це дуже-дуже можливо. Але немає оцього такого страху, ой, як моя дитина, або мені треба буде, і моя дівчинка потрапить, і що ж вона там буде робити, і це буде складно. Ми з тобою вже чіпляємо трошки іншу тему. Це тема, яка не стосується дорослих людей. Це тема, яка стосується виховання дітей. Це тема, яка стосується того, як формується самоідентифікація ізраїльська. От про що ми зараз. Тому і ми зараз спостерігаємо це навіть в Україні, тому що Пласт і інші організації, які зараз набирають популярності, стають більш популярними, аніж колись, або розповсюджуються набагато активніше, я б аніж сказала, колись. в інших широтах України. Тому Можливо, навіть так. Такого в Ізраїлі набагато більше. Більша кількість різних організацій. І тому з дитинства ти, знову ж таки, всотуєш в себе те, що на якомусь етапі це буде служба в армії. Бо і в Україні, і в Ізраїлі це обов'язкова служба в армії. Або певний рівень індоктринації відбувається, бо це все так чи інакше це пов'язано з ідеологією. Питання, як ти сприймаєш цю ідеологію і наскільки агресивно тобі цю індоктринацію роблять. Якщо це м'яко приємно, то ти любо сприймаєш це і кажеш окей. І на якомусь етапі це навіть не питання для тебе, йдеш ти служити чи ні. Питання для тебе, де ти служитимеш, в якому підрозділі ти служитимеш. І батьки, діти, яких йдуть служити в бойові частини, напевно хвилюються, я ж не можу сказати, але і горді, і пишаються тим, що їх діти... Я тільки хотіла додати, що будь-де батьки будуть хвилюватись, в армії ти чи не в армії. Мені здається, що така трохи природня штука, і в мене немає родини в Ізраїлі, ніколи не було. Але коло знайомих – це от з такою, що там потрапив в такі війська. Так і є. Елітні війська, розумієш? Елітні війська – це насправді, якщо ми там відштовхуємося від, проводячи паралелі, скажімо, колись хай-тек, високі технології, працювати в хай-теку – це було супер. А от мій син, а от моя доця потрапили в хай-тек. І такий... А от мій син або моя доця в елітних військах зараз служить, в Голані, в 3-й штурмовій. Офігеть. Це круто, розумієш? Це прикольно. Просто в Ізраїлі це формувалось набагато довше, аніж це формувалось в Україні. В Україні зараз це формується. Це в процесі. Воно і в Ізраїлі в процесі. Але уяви собі, який запас був до того, який хвіст був до того. Ми там відштовхуємося від 48-го року, наприклад. Або ми відштовхуємося від, грубо кажучи, 14-го року. І це просто різний період часу. Тому я думаю, що за той самий період часу в Україні буде точно не гірше. Відверто, коли я згадую себе, 18, 19, 20, мені здавалося, що я навіть не бачила інституції офіційні. І було упередження таке:
Він закінчив коледж, Мгм. або це називалося технікум, бурса. Ну і що? Ну, обов'язково армія. От цей пласт стереотипів треба було подолати. І зараз ми його дуже швидко, отак інтенсивом долаємо після того, що завжди армія – це для певного кола людей, які там щось не встигли, не зробили, або не визначились по життю, або навпаки, там батьки кидали з точки зору, ну нехай армія тебе навчить, покарання трохи. І я взагалі навіть з повномасштабним вторгненням я казала, Боже, я не помічала військових, військову інфраструктуру. Я просто щаслива, що навіть в цьому вигляді в нас є, тому що воно ми ніде не вивчаємо. Це повертаючись до системи ізраїльської, в чому її унікальність, в тебе є уявлення про як будується держава, що відбувається, що можливо. Є, мені здається, що ми з цим тільки зараз складаємо таку повну картинку. Знову ж таки, дай цьому час. Так, це займає час. У нас зараз в Україні це відбувається дійсно набагато більш інтенсивно, аніж, скажімо, на даному етапі це відбувається в Ізраїлі. Бо в Ізраїлі суперінтенсивно з 48-го року, просто беззупинно війна за війною були. Тому, ми можемо собі уявити. В Ізраїлі, і я ж кажу, в Україні, якщо брати той самий проміжок часу, на мою думку, точно не гірше буде. З рівнем всього, з рівнем самоідентифікації, з рівнем розуміння певних процесів, з рівнем розуміння і обов'язків, і прав в кожної людини. Так, дай цьому час. Якщо пояснити людям, в чому різниця між євреєм і ізраїльтянином, ти б міг би таке зробити? То вже ж. Ізраїльтяни – це ж не тільки євреї. Ізраїльтяни – це араби, ізраїльтяни – це християни, ізраїльтяни – це іудеї, євреї. Це люди, які живуть в Ізраїлі, які є громадянами Ізраїлю. Але от часто я там таке чую, що ти... Це ізраїльтянин або ізраїльтянка. Це важко пояснити. Тобто навіть не проводять паралель, що це єврей. Це такі дві різниці. То ні, це не різниці. Це вже таке. Це тут, по-перше, є упередження, по-друге, як є, у когось і воно є, у когось воно відсутнє. А по-друге, є ж приклади не дуже приємні. В кожному суспільстві є ті люди, з якими ти хочеш мати справу, і є люди, з якими ти справу мати не хочеш. Питання, наскільки ті, з ким ти не хочеш мати справу, яскраві. Наскільки вони заявляють про себе. Або навпаки, наскільки ті, з ким ти хочеш мати справу, яскраві. Так історично складається, що інколи в Ізраїлі ті, з ким не дуже хочеться мати справу, бо неприємно, наприклад, вони достатньо яскраві, гучні щонайменше. І далі ти будеш проходити, ми з тобою там, ізраїльтяни, йдемо, і біля нас таке невеличке скупчення ізраїльтян, які дуже галасливі, і вони щось гарлопанитимуть, і вони там битимуться і ще щось робитимуть. Не тому, що вони ізраїльтяни, просто тому, що вони дуже галасливі. І ніхто не скаже, що дивись, які інтелігентні ізраїльтяни, щойно поруч минуло, пройшли. Ні, скажуть, ізраїльтяни, вони галопанять. Звичайно, зараз вкрадуть рушник з готелю чи ще щось. Так само там з українцями, якщо упереджено ставитися і чіплятися саме за найгірших представників країни, то тоді можна про кого завгодно, що завгодно вигадати. Про американців так само, так? Реднеки. Серйозно? Ми ж не кажемо, що всі американці реднеки. Але реднеки там є. Але цікаво, що ізраїльтяни, вони вміщують різні ідентичності. Загальне уявлення населення яке? Там всі євреї. Країна для євреїв, виключно для євреїв. Ні, країна для повернення тих, у кого є єврейське коріння. В третьому поколінні. Це тоді люди підпадають під дію закону про повернення в Ізраїль. Або ті люди, які народилися в Ізраїлі, скажімо, там вони вже четверте покоління, але вони є дітьми, які народилися у третього покоління, вони теж ізраїльтяни. Коротше кажучи, Ізраїль – це не тільки євреї, це факт. Це мені було особливо важливо почути і передати. Чи є там люди, які чіплятимуться за те, звідки ти приїхала? Так, є. Чи більшість ізраїльтян чіплятимуться за те, звідки ти приїхала? Скоріш за все, ні.
Чи є там люди, яким абсолютно байдуже, звідки ти приїхала? Ти класна людина, з тобою будуть спілкуватись, тобі необхідна допомога, тобі допомагатимуть. Так, є. Окей? Чи це відбувається в Україні? Так, це відбувається в Україні. Приблизно так само. Чи є ті, хто дозволить собі щось ляпнути, тому що у тебе інша культура? Так. Чи означає це, що це абсолютно більшість? Ні. Чи є тут люди, які скажуть: «О, інша культура? Розкажи!» Є. І це класно. Розумієш, це те, з чим ми абсолютно там зовсім нещодавно зіштовхнулись. З Ханукією на Майдані. Бо хтось помітив, що там є Ханукія, і це почало заважати багатьом людям. Чекайте, зараз вона вам заважає, бо ви її помітили, а минулого року вона вам не заважала? Ні, то вона там була. А поза минулого року? Ні, а вона там була. А до того? Ні, а вона там була. До речі, її знімають А вже ж, вона там не стаціонарна. А в нашому Кривому Розі вона стоїть на постійній основі. Серйозно? Ну окей, ну стоїть і стоїть. Бо це насправді символ світла, це подарунок світла. Хтось може не сприймати це і сказати: я не хочу цього подарунку. Окей, не треба, не сприймай. Ну там всі отримуватимуть світло, а тебе воно оминатиме. Ну це щось таке, розумієш? Чи це є нав'язуванням там іудаїзму тим, хто сповідує християнство або іслам? Ні. В іудаїзмі взагалі для того, щоб стати іудеєм, якщо людина не іудей, це така морока. Це просто тобі максимально пояснять, що не треба цього робити. Навіщо тобі це? Живи нормальне життя і насолоджуйся ним. Там багато обмежень, там багато нюансів. Не хочеш бути іудеєм? Не треба. Все окей. Тут так само. Не хочеш сприймати ці символи, їх приберуть. А не приберуть, то вони там стаціонарно вже роками стоять, і все окей. Згадала історію, дуже близький такий дідуся друг, і вони багато років, все життя прожили у Кривому Розі, нарешті вони побудували класний дім. І так сталося, що 3 дітей, дорослі діти, поїхали в Ізраїль, кожен за своїми обставинами, і цей дім став пустий. І от вони зібрались, він покинув все і переїхали з дружиною. І дідусю він жаліється по телефону, що от я там, я не такий, я не єврей, мої стихи тут нікому не нужны, про родину я не так пишу і все. Ну, дідусь там щось він йому каже, коментує, кладе слухавку і каже: я дивуюсь, от просто тут йому було погано, туди він поїхав теж погано. Жив в маленькій хрущовці, де вони, як кажуть, з однією рукою мог поставити, приготувати і вже там в душ піти включити. Було погано. Великий дом побудував. Теж фігня, треба топити, прибирати і все таке. Каже, от люди не можуть насолоджуватися оцим моментом. Тому я навіть зараз, там чуємо, поїхали в Європу, емігрували, не знаю, обставини немає, не залишились вдома, але там погано, немає монобанку, немає якихось, речей звичних, і це не кажуть про те, що це історія виключно українська, бо ми такі українці, або... Та слухай, давай так. У Сапіенс притаманна кльова штука. І ця штука – адаптація. Не тільки Сапіенс, там тваринки теж періодично адаптуються. Ми більш свідомо це робимо, і це треба використовувати. Ти перебуваєш в певних обставинах. Маєш можливість адаптуватись під них. По-різному. Адаптуєшся – стане краще. Не адаптуєшся – буде так само або гірше стане. Все. Все супер просто. Супер просто. Чіплятись або звинувачувати когось і так далі можна завжди. Чи це покращить ситуацію? Я думаю, що ні. Чи це може її погіршити? Так. І тут ремарка окрема, вона полягає в тому, що ми не знаємо обставин всіх, за яких лунають ті чи інші слова. І тому моя пропозиція в таких випадках – продовжувати жити своє життя і концентруватись на тому, як покращити навколо себе щось, щоб і інші від того не страждали. А деструктивно поводитись коли завгодно можна. Мається на увазі, якщо вже все. І якщо ти бачиш в цьому сенс, окей, спробуй, але краще від того точно не стане. Ти повернувся в 2019 році. Так. Як це було?
поїхати це одне натхненно і повернутися в свою країну за стільки років. Ну, в мене не було такого досвіду. Це був переїзд, розумієш? Це було, можна сказати, що це повернення, бо тут багато чого було знайомого. Але це був і переїзд, бо країна за 18 років змінилася. І ну, ти маєш враховувати знову, якщо ти знаєш всі обставини, то тобі набагато простіше зрозуміти все. Обставини полягали в тому, що на якомусь етапі відбулося щось на кшталт вигорання у мене. Може, не вигорання, може щось інше. Я не хочу думати, що це були людські чинники, які так сильно на мене почали впливати зненацька, що я чіпляюсь за це і кажу: все, баста, мені достатньо, я хочу щось інше. Я зав'язую з медіа. Розумієш? Скоріше за все, це було тому, що, не знаю, навантаження, ненавантаження, рутина, конвеєр виробництва, все що завгодно. Щось призвело до того, що я вирішую зав'язувати з медіа. Зав'язувати з медіа замість того, щоб позбавляти когось роботи або там намагатись комусь зіпсувати життя. Я концентруюсь на своєму житті, роблю так, щоб було цікаво, приємно або хоча б позитивно. І для інших. Окей, все, так і робимо. Що для цього треба зробити? Для цього треба кардинально щось змінити в моїй уяві. Та? Я так собі уявляю це. За 1,5 роки, здається, до того, як я повернувся в Україну або переїхав в Україну, мої друзі вже, ізраїльтяни, вже мешкали тут, в Києві, і займались стартапами різноманітними. Ізраїльські стартапи, ізраїльсько-українські стартапи, розвиток і все інше. І на якомусь етапі їм треба було допомогти з документами, написати документ. Є така штука, як ICO. ICO – це коли ти залучаєш кошти, криптокошти, в обмін на я зараз на одній нозі пояснюю, дуже поверхнево, на ту крипту або на той токен, грубо кажучи, на ту криптовалюту, яку ти прив'язуєш до свого стартапу. І далі спекулятивними методами ті люди, які долучаються і кажуть: окей, бери мої біткоїни, дай мені, будь ласка, твій токен, тобто твою крипту, вони дають тобі кошти для розвитку твого стартапу. І якщо твій стартап набирає обертів, то це означає теоретично, що і твоя криптовалюта починає підвищуватися в ціні, в вартості своїй. Спекулятивна історія. Так залучають кошти інколи. Для того, щоб не просто прийти до когось і казати: дай мільйон, ти можеш це інакше зробити. Тут і тобі не треба ділитися відсотками від своєї компанії. Ти не кажеш: це в обмін на 10% мільйон. Ні, ти кажеш: от, будь ласка, наша крипта, беріть її в обмін. І тоді, коротше кажучи, там є така штука, як white paper. Це пояснювальна записка, якщо хочеш. Для того, щоб написати цю пояснювальну записку, я трошки долучився, мене попросили з журналістським досвідом і так далі. Написав свою частину, і мої друзі: о, клас, давай до нас. Долучайся до наших стартапів, до нашої команди. Для цього треба не так багато переїхати в Україну. Чекаємо на тебе тут, все буде, все клас. А я працюю на телебаченні, я займаюся своєю улюбленою справою. Які стартапи? Я вам допоміг з white paper'ом цим, з пояснювальною запискою. Вам сподобалось? То файно є. Мені приємно, вам корисно. Працюйте, заробляйте гроші. Я своє роблю, мені дуже подобається. І тут уяви собі, що з моменту я своє роблю, мені дуже подобається, на якомусь етапі це я роблю над собою зусилля для того, щоб приїхати на канал. Це дивне, нове відчуття. Мені таке не подобається, я так не хочу. Я хочу, щоб я щоразу отримував цей кайф, знаєш, такий, нормовано, дозовано, але тим не менш. Уяви собі, я заходжу в автівку, сідаю, заводжу автівку, і такий, поїхали. Знаєш, зусилля над собою, просто щоб начовити на педаль і поїхати на канал. Так не має бути в моєму уявленні. І тому такий: у мене ж є пропозиція від моїх друзів, яка надійшла 1,5 роки тому, переїхати туди і попрацювати в абсолютно іншій галузі. Я вже почав перевозити речі поступово, щоправда, тим не менш, почав перевозити речі. Друзям нічого не сказав. Ми зустрічаємося на січових стрільців. Тоді ще був заклад, який називався «Любов-морковь». Сидимо в «Любов-морковь», я їм зупу грибову. Друзі, а ваша пропозиція все ще в силі? І друзі такі: ну так. Я такий: окей, бо я вже перевіз частину речей сюди. Він такий:
Клас! Напевно, вони не були готові до такого розвитку подій. Неважливо, бо, знову ж таки, 1,5 роки минуло. Так, я почав трошки займатися іншими речами, і все. І тому це було абсолютно логічно, абсолютно цілеспрямовано, свідомо змінити своє оточення, змінити галузь або там, свою зайнятість, те, чим я займаюсь. І тому це, знаєш, такий крок був: окей, я роблю цей крок, це клас. Я повертаюся сюди, я знаю, чим я займатимусь, і так далі, і так далі. Потім це все закінчується, і починається щось інше, і ти такий: у мене є гроші, я можу зараз не працювати, все нормально, але я хочу працювати, бо мені нудно. Я телефоную своєму сандаку, це хрещений батько в єврейському світі, і кажу: Сандаку, а у тебе є робота? А він власник величезного виробництва тут в Україні. І він каже: керівничі посади у мене зайняті. Я такий: звісно, керівничі посади, а як інакше. Тому хочеш, можеш попрацювати в сейлс. Я такий: давай, я попрацюю в сейлс. Я працюю в сейлс, і потім я розумію, що я не можу спілкуватися з людьми, які хочуть мені нахамити, які хочуть бійки телефонної, як завгодно. І я не можу робити так, знаєш. А вже ж ми допоможемо вам максимально. Це спочатку нормально, а потім, коли на тебе вже наїжджають, ти такий: до побачення. Так не працюють сейлси. І я переходжу в інший відділ, займаюся, наприклад, там всі сайти і все інше, те, що пов'язане з публікаціями там від імені компанії. І це набагато крутіше. І я такий: окей, але все одно не моє. Я хочу повертатись на телебачення, мені бракує телебачення. Все, розумієш, у мене зрозуміло було, чим я займатимусь там завтра, післязавтра. Тому це був такий класний досвід переїзду. Окей, я опинився в новій Україні для себе. Моя перевага полягала в тому, що у мене був певний рівень української мови, і я добре орієнтувався на місцевості, бо я колись вже тут був. Так, з'явилися нові будівлі, але загалом вулиці одні й ті самі, тому я такий. Я людина, яка відчуваю дуже категоричними такими поняттями, і коли ти робиш такий крок, звісно, я б себе питала, це назавжди? І все от тут? Це може бути назавжди? Та вже ж може бути назавжди. Знаєш, мене можуть вбити ракетою. І все, і це назавжди. Ми тут можемо кидатися, я кажу, що більше шансів від дронів і все таке. Окей. Тобто, вже реальність, або дроном, або я можу ногу собі зламати і бухнутися головою об асфальт. Я до того, що так, це може бути назавжди. Але я в Ізраїль теж їхав, не чіпляючись за це назавжди, це чи ні. Я туди їду. Я їду туди, щоб жити. Я приїхав, я живу, от я зараз в обставинах, я тут і зараз. Навчіться сприймати себе тут і зараз, і буде набагато простіше. Бо далі це там наступний крок. Чи думав я колись, що я повернусь в Україну? Ні. Зараз я в Україні. Чи я вважаю, що я тут назавжди? Я не думаю про це навіть. Можливо. За цей період були приклади, коли люди казали: і що ж ти сюди повернувся? Людям дивно чути, що я повернувся із Ізраїля. Просто дивно чути. Не всім, деяким. Просто чому? Але ж тому, що це пов'язано, наприклад, з тим, що уявлення про Ізраїль, воно трошки хибне у когось. Це така сама країна. Там є переваги і недоліки. Там треба працювати, і можна інколи байдикувати. Все. Там є ті, хто багаті, і ті, хто бідні. Більш багаті, менш бідні. Там є середній клас, і тут є середній клас. Коротше кажучи, там країна, тут країна, там суспільство, тут суспільство. Є багато схожого і багато різного. А було щось таке, тобі треба було пояснити про Ізраїль, ізраїльтян, що ти українцям просто важко пояснити? Були, знаєш, коли, пам'ятаєш Киву, Гвинтик, Ілля Кива, зрадник український. Пам'ятаєш, Кива почав розганяти історію про те, що євреї, чи він ізраїльтяни казав, не пам'ятаю, скуповують на заході України все, що тільки можна, всю нерухомість, яку тільки можна, бо вони хочуть зробити там другий Єрусалим. Пам'ятаєш таку історію? Таку історію я не пам'ятаю. А вона була.
Але я пам'ятаю під час повномасштабного історію про те, що ті області, які зараз захопила Рашка, Так. вони насправді перейдуть Ізраїль. Окей, От тільки окей, ви це почекайте, ще одна, бо там є домовленості. окей. Коротше кажучи, ну і таку штуку озвучував Киба. І хтось, попри те, що вже на тому етапі, здається, було зрозуміло, що він зрадник, що він втік до Росії, і, може, навіть його вже до того часу ліквідували, неважливо. Люди, не чіпляючись на те, що є першоджерелом цієї інформації, почали запитувати: слухай, а це правда? Ти все ж таки ізраїльтянин і єврей? Ти, правда, ви скуповуєте нерухомість зараз на заході України, бо хочете Новий Єрусалим там побудувати? А що зі старим погано? Це вже мої питання. Зі старим щось не так? Та ні. А другий навіщо? Запасний чи як? Проблема полягала в тому, що на тому етапі я придбав собі 2 квартири у Франківську. Ось чого. Та ні, вони навіть не знали про це. Мені просто дивно було про це пояснювати, бо я вже придбав собі 2 квартири. Я в Франківську з дитинства, у мене там родичі живуть, і я теж дуже полюбляю це місто. І, слухай, я працював 18 років, я жив в Ізраїлі, я ж там працював, я ж накопичував там якісь капітали і так далі. Частину цих грошей я вже ж хочу витрачати на себе улюбленого. І це означає, що я вкладаюсь і в нерухомість. А так склалось, що вона у Франківську. Я чесно не хочу будувати там другий Єрусалим. Я хочу зробити там ремонт в своїх квартирах. Це такий план мінімум. Я знаю, що ти ведеш зараз канал, YouTube-канал, де ти... Як можна краще пояснити? Ти робиш аналітику? Це просто експеримент. Зараз я там нічого не роблю. Так, ми домовились з моїм керівництвом зараз безпосереднім, що я, окрім того, що роблю англомовні випуски новин, я роблю ще україномовні випуски новин. Чому? Тому що насправді англомовний випуск новин я з самого початку пишу українською, і тільки після того вже перекладаю. Тобто у мене щоденно є 2 випуски новин, один з яких дуже довгий період часу, або не довгий, неважливо, там місяць чи щось таке, просто зникав, його ніяк не використовували. Даремно, бо це теж контент, і цей контент можна використовувати якимось чином. І це, я проводжу аналітику, я сам собі редактор, я проводжу аналітику, я намагаюся трошки від себе додавати, і я все ж таки політолог. Тобто аналітика певних процесів для мене це зрозуміло, і я залюбки це роблю. Тому ми домовилися, що я оту частину, яка українська, виставлятиму також у себе на YouTube-каналі, бо мені стало цікаво, що таке YouTube-канал. Все, я вирішив перевірити, що таке YouTube-канал. Там мінімум аналітики, перепрошую. І здебільшого це просто для того, щоб проекспериментувати і зрозуміти механіку цього процесу. Мені важливо розуміти механіку багатьох процесів. Цього процесу я теж захотів зрозуміти. От знаєш, що там. Спробувати. Так. Розумію, бо я свого часу теж вирішила спробувати з подкастами, хоча взагалі ідея була американська, і вона подкасти виключно, звукові файли, і мені було дивно, їхали в машині з моєю колегою, яка слухала, кажу, що це? Вона каже, замість музики, я слухаю 15-20 хвилин, і прикольно було, що перші такі подкасти, які ми реалізовували разом з громадським радіо, це були 45-хвилинні, і американські мої колеги казали, це вже не подкаст, 45 хвилин неможливо слухати, треба. І от сталася історія, де я теж хочу спробувати і шукаю свої відповіді на запитання і відкриваю теми з... Класно, слухай, навколо нас дуже багато класних процесів, цікавих речей, суть яких ми не розуміємо або не повністю розуміємо. І втрачати можливість зрозуміти їх суть – це, марно витрачати власне життя. Я так не хочу. Мені цікаво. Я все ще цікавлюсь, і оскільки у мене є можливість отримувати цю інформацію, я використовуватиму цю можливість. От до того моменту, поки у мене цієї можливості вже не буде. Як мені здається. Або бажання. От коли у мене зникне бажання, це буде вже... До речі, я не знаю, чи це якась природна властивість, але от я теж була така
завжди відкрита до нового. Ну, я могла там з собою були внутрішні перемови, домовленості, але я так чи інакше не було такого, щоб мене щось прямо от кардинально зупиняло, тому що я боялась. І я вважаю, що це вплив мого дідуся, який з дитинства мені казав, що отут, в тебе все тут. Ти можеш все, можеш спробувати все. Якщо тільки ти не нашкодиш комусь, хто поруч. Тобто твої... Окей, класний підхід. Підхід твого дідуся мені теж подобається. Дивись, тут ще одна штука. Я хотів займатися медіа, я хотів бути радіоведучим. Далі я став радіоведучим, я хотів бути телеведучим. Бути телеведучим або бути радіоведучим – це означає частково, якщо ти спілкуєшся з людьми, береш інтерв'ю і так далі, це означає шукати щось нове, чіплятися за щось, щоб тобі було цікаво навіть інша людина. Може, з якою ви вже давно спілкувалися, давно знайомі, але щось отримати від неї новенького. І це класно, бо тоді тебе слухатимуть, тоді ти зможеш розповсюджувати цю інформацію на широкий загал. І тому пізнавати щось нове, як і пізнавати нових людей. Для мене це класно і природньо. Я хочу цим займатися. І це важливо для мене. І це вкотре підтверджується щоразу, коли я знаходжу нових людей для себе. Я роблю натів-каст, наприклад, для організації натів. Записували, ми вже записали там 10 епізодів. І, зокрема, один із епізодів ми спілкуємося, я спілкуюсь з Льолею Ландою, з якою ти чудово знайома, та? І яка є теж частиною цього подкасту. І ми спілкуємося з Льолею Ландою, я отримую ту інформацію, яка потрібна для теми подкасту, і далі ми продовжуємо спілкуватися з Льолею Ландою. От як би я отримав це задоволення, якби я не був відкритий до чогось нового. Я би просто записав подкаст, це був би сухий подкаст, нецікавий. Єдине, що б я сказав наприкінці, дякую тобі, Льолю, до побачення. І це був би останній раз, коли б ми з нею поспілкувалися. Класно було? Не думаю. А так класно. Бо я з'їв величезний шніцель, який приготували у Льолі в закладі. І він був найкращим шніцелем в моєму житті. Але це так, додатково до того, що ми просто я маю цю нагоду і задоволення спілкуватись, наприклад, з Льолею. І це пов'язано з відкритістю і з впізнаванням нового. Я взагалі вважаю, що якщо б в мене була змога монетизувати процес, заводити відносини, робити оцей нетворкінг, лайтовий, через одне листування, через просто, не знаю, зайти на сторінку і розпочати, як то кажуть, з холодного такого дзвінка контакт. Ну, я думаю, що я вже 2 франківські квартири б з тобою докупила, точно. Це теж історія. Були дешеві. Я знаю, що зараз вони неймовірні, дорогі. Зараз вони вже не дешеві. Да, але це те, що я завжди дивилась, підглядала у дідуся. В нього була, і я досі зберігаю цю, пам'ятаєш, телефони писали від руки, як це назвала, телефонна Записник. книга, записник, да. І в нього були там завжди коментарі, такі там то-та, то-та. І він казав, це найбільш дороге, що в мене є. Гроші – нічого. І він порівнював і казав, от в тебе буде мільйон. І я думала, мільйон, далі можна не продовжувати. Якщо в тебе не буде людей поруч, якщо ти не зможеш заводити контакти, ти нічого не зможеш з цим з мільйоном зробити. Я дуже вірю в цю історію, я дуже вірю в зв'язки, в людей і в те, що можна відчути і продовжувати, і варто продовжувати відносини, можна відчути і сказати, що тут важко, і тут прям, ти прям фізично будуєш, да, там якось так теж трапляється, і це нормально. Мені здається, що це саме про подкаст «Твоє-моє», про відкриття людей, про те, що не можна всіх порівнювати з тим, як в моєму там уявленні, як було в мене або в моїй родині. Дуже різні обставини, і ми про це з тобою сьогодні говорили. І моє таке фінальне запитання – ідентичність. Що це для тебе? Сполучення різних чинників, які дозволяють тобі бути собою. Все. Напевно. А от просто, розумієш, коли це сполучення різних чинників, сюди можна запхнути буквально все, що завгодно. Тобто ідентичність – це все ж таки не константа така? Та ні, а вже ж ні. Знову. Ми свідомо адаптуємось. Ми свідомо підлаштовуємось під обставини. Підлаштовуватись – це, якщо багато хто сприймає це виключно в негативному контексті,
підлаштувався. Мгм. То насправді ні, бо це адаптація. Ми просто слово синонім використовуємо для цього. Та? Адаптуватись це класно. Абсолютно. Це Підлаштовуватись це класно. Питання як, і питання, який вплив це матиме на все, що тебе оточує, і всіх, хто тебе оточує. Тому так, це змінна штука. Це змінна, вона динамічна, супердинамічна. А я сьогодні згадувала, що скільки анекдотів про євреїв. І взагалі люди не розповідають більше анекдоти. Але здебільшого це були огидні, важкі анекдоти, але мій дідусь, я сьогодні його згадую прям, він мене тренував. Тобто для нього це було як відповісти на якусь таку річ. І він бачив, що я закипаю, і як мені неприємно, він каже, а людина може це сказати просто в розмові, не розмові. Не замислюючись на це. Окей, абсолютно з тобою згоден. Дивись, все те, що пов'язано з упередженістю, мене не влаштовує. Як я веду з цим боротьбу, це окрема тема. Але сказати, що я почую щось образливе, і пов'язане з упередженістю, там першочергово, і скажу, окей, то ні. Ні. Єврейські анекдоти є кумедні, є класні, є доречні і доцільні, а є просто фігня. Ми для себе в організації, яку я очолюю, Всеукраїнську жіночу єврейську організацію, пояснювали для нашої СММ-команди, яка наймана була, що про євреїв можуть жартувати тільки євреї. Це ж не так, камон. Можуть жартувати всі. Щоб це було доречно і доцільно. І щоб ми маємо розуміти, які можуть бути наслідки у кожного нашого слова. Це не тільки про жарти про євреїв, це загалом про те, що ми робимо і кажемо. Все. Українська мова для тебе – це? Частина мене. Люблю, поважаю, використовую. А іврит? Частина мене. Люблю, поважаю, використовую. Смак, який нагадує дім. У мамусі є низка, у татка теж були, просто татка вже немає. Тому є певні страви, які мамуся щоразу готує. І оці страви, вони там трошки відносять мене в ті часи дитинства. Але вже вони смакують все одно інакше. І це, наприклад, зупа з квасолькою. От колись я був готовий одну з батьківщин продати за зупу з квасолею. Зараз вже ні. Але зупа з квасолею, скоріш за все, нагадуватиме мені часи дитинства. Що ти вважаєш єврейським в собі? Ніс. Ніс? Клас. Давай так. Який ценз віковий у нашого подкасту? Бо є інші частини тіла, які можна визначити як єврейські. Я розумію. Я знаю навіть анекдот про це. Ой, потім, поза ефіром. Війна змінила тебе як війна в Україні? Війна в Україні мене, я думаю, що зовсім не змінила. Вона змінила те, чим я займаюся зараз, але як тільки війна закінчиться, скоріш за все, це буде повернення до того, чим я займався до війни. Мається на увазі напрямок роботи. У мене був напрямок тут, в Україні, вже на телебаченні, інфотеймент, інформаційно-розважальний. Зараз це набагато більше інфо, аніж теймент. Попри те, що я намагаюся там якийсь розважальний елемент, чи то жарт, наприклад, там вставити в той чи інший випуск. Але я хочу, щоб це було набагато більше інфотеймент, аніж зараз. Розумієш? Все, тому зміни відбулися. Скоріше за все, це все ще той я, який сформувався під час роботи військовим кореспондентом на 9-му каналі ізраїльського телебачення, наприклад. Це приблизно те саме ставлення до війни. Небезпечно? Так. В якихось моментах, щоб мене правильно зрозуміли, це цікаво. Цікаво стежити і спостерігати, і бути частиною цього. Це не означає, що я отримую насолоду від того, що гинуть люди. В жодному разі. Це не означає, що я отримую насолоду від того, що обстрілюють українські міста мирні і вбивають цивільне населення. Або в Ізраїлі так само, з іранськими ракетами. Ні, я зовсім не отримую від цього задоволення. Я чіпляюсь за якісь моменти, які можуть мене зацікавити. Я хочу знати,
що собою являє іранська балістика, або що собою являє російська балістика. Я хочу розуміти, як вона летітиме і як від неї захиститися. Я хочу розуміти, як я почуватимусь і почуватимуться люди, які мене оточують в тій чи іншій ситуації, стресовій ситуації. Окей? Я хочу це розуміти. Якщо там сказати, така наукова точка зору. Та? От я як спостерігач і паралельно безпосередній учасник цих подій. А глядач, якого ти любиш? Який він? Або глядачки, фемінітиви. Ну, окей, не знаю. Свідомих. Ті, хто готові перевіряти інформацію, якщо вони з чимось не погоджуються. Якщо ця людина готова перевірити інформацію, а не просто сказати «Ні, що ти таке кажеш?» Я кажу, тому що, скоріш за все, це пов'язано з тим рівнем знань, який у мене є. Чи можу я помилятись? А вже ж можу. Чи можете ви допомогти мені зрозуміти, як правильно? Можете. Але, будь ласка, відштовхуючись від конкретних фактів, а не від внутрішнього відчуття. Що в Ізраїлі досі твоє? Та все. От я приїду в Ізраїль після того, як відкриють кордони, просто для того, щоб побути там днів 10. І я почуватимусь, скоріш за все, там так само, як я почуваюся тут. Що б ти передав наступному поколінню? Якому? Я не вірю в наступне покоління своє, тому... Тим, хто до нас, от їм ще з 20 років. Окей, я запитаю тоді у тебе краще, Давай. якщо дозволиш. На тому етапі, коли ти користувалась комп'ютером отим, та? Тобі хотілося, щоб це продовжувалося вічно? Ну, типу, клас, це ж неймовірна штука. Ти Ні? маєш на увазі сам комп'ютер? Та, от саме те, що ти мала. Тебе ж влаштовувало на тому Так, етапі? це було... Так? І якщо б я тоді підійшов до тебе і сказав, слухай, от там через 2 покоління, ти б хотіла, щоб у них такий був? Що б ти мені тоді сказала, скоріш за все? Бо тобі від нього класно. Я Звісно. гадаю, що ти б сказала, ну клас, я хочу, щоб у них був такий. А тепер уяви собі, що через 2 покоління люди отримали той комп'ютер. Що б вони тобі сказали? Дякую, тітонько, дуже класна, офігенна, якщо можна оце... А я візьму лептоп і попрацюю на ньому, або пограю на ньому, або послухаю музику на ньому, а ще краще я в телефоні це все зроблю. Тому я нічого не казатиму наступним поколінням, бо це буде абсолютно зайве. Я не знаю, чи буде це актуально. Я не впевнений, що те, що я скажу зараз, актуальним буде через місяць. Все настільки динамічно і настільки сильно змінюється. Я просто думаю, що люди знайдуть себе і знайдуть свою правду і завжди будуть там на шляху розвитку. А якщо це буде шлях занепаду, то це буде їхній шлях, і вони його оберуть. Я концентруюсь на своєму шляху, не нав'язуючи свою думку іншим. Я це дуже поважаю. Дякую. Тобі дякую. Володимире, дякую тобі за розмову. Це було прекрасно. Дякую. Дякую дуже. Дякую, що слухали, дивилися.